У нас немає такого, щоб ми стріляли по сектору, чи по квадрату, чи якщо у нас не перевірені розвіддані. В основному вогонь ведеться дуже точно, цим ми дуже задоволені, і успішно. Тобто ми досягаємо своєї мети. Але дуже вибірково і, ну, не випрашуючи кожен снаряд, але економлячи, бо ми знаємо, що дуже багато точок є, по яким можна ще влупити. Тому, коли у нас є нагальна потреба знищити склад чи знищити велику кількість особового складу живої сили противника, то ми дійсно звертаємося за допомогою до артилерії. Але щоб так, щоб ми бомбили все поспіль, не знаючи, попадемо ми туди чи не попадемо, такого немає. Снарядів не вистачає, їх завжди не вистачає і до будь-чого, починаючи з мінометів, закінчуючи 155 міліметром. Але працюють артилерісти як боги, їм величезна подяка і пошана.